камуфляжі пара берців не убита. В мене є моє натхнення і стара бейсбольна бита. В мене є з собою сотка, занечена остання. В кого є питання? В мене є питання. Хто за мене переписує закони і порядки? Мене трахають вища, за мною ж сплачені податки. Що за стрьомні пасажири тут будують п'єдестали? Я би, може, і промочав, але якось підістали. Перевірили кишені, перерили рюкзак. Прорезила молот, підпалила автозак. Бо само собою тут нічого не розрулиться. Зараз розберемося, кому належить вулиця. Якщо вміти навіть правильно, можна задовбати. Щас підключиться актив і починаються дебати. Щас підвалить на пікет електорат із тренажерки. Бо реформа судів – це фаєри і фейерверки. Передайте міністру, хтось уже приніс каністру. Активісти вже пігнули, рідину легко займисту. Добрий вечір, джентльмени, розгортається знамена. Нахуя мені система, що працює проти мене? Хуя, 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 хуя